16:01. Кворуму немає. Дуже приємно, що ви мене прийшли привітати з днем народження. Давайте запишемося, хто прийшов. Я просто в шоці. Ну, давайте, нічого. Давайте, пишемо. Так. Ні запрошених, дивіться, запрошені, нікому нічого не треба, розумієте? Всі щасливі, всі. Так. Так. Запрошені, будь ласка, запрошені. Розповісти. Да. У нас є, да, нові члени. Будь ласка, я хотіла, да, хотіла присягу сьогодні людина, щоб прийняла. Ну, бачите, ніяк. Ну, ніяк. Ні, я нічого не маю проти. Я прошлий раз написала, кажу, якщо, ну, дійсно є такі, ну, що... Ви правильно говорите, що наступне засідання, ми, я буду ставити проміжок часу, там, з такого-то по таке-то. І будемо тоді в групі домовлятися, коли ми точно можемо зібратися, щоб не було так, ну, таких от, ну, неприємних, да. Да, да. Ну все, тоді так і будемо робити. Так, тепер, будь ласка, присутні, мені теж напишіть, що ми є. Преса. Да, преса, да, да, преса присутні. А де у нас нотаріус зараз працює? Так у нас їх багато. Всі працюють? Так. Да. Зверніться зараз, будь ласка, до державного нотаріуса. Зараз там новий державний нотаріус. Ну, людина компетентна дуже, без, знаєте, без там... якихось там заморочок, то є все чітко по документам. Без очереди. Без очереди, да. Все. О, ви, будь ласка, да, пане Артем, напишіть, що, будь ласка, що ви є. Пожму руку. Да, да. Так що, да, будь ласка. Все так. І я тоді себе теж записую і додому, так. Да. Стол накрит? Я думаю, що так. Да. Я сьогодні дякую, я сьогодні святкую, да. Да, всі прийшли привітати мене, да. Добре, все, тоді дуже дякую, вибачайте, що я так настояла на приїзді, ну, дуже шкода. Да, да, дуже шкода, да. Зразу відео, у колеги дисципліна є, так? Робота навчила. Да, як же. Так, все? Да, будь ласка, вже все тоді. З днем народження. Дякую, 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 дякую дуже. Да. Все, дякую, дякую. Все, до побачення. Да. Новорічні свята? Так, ще новорічні свята. Багато хто празднує по-старому, так що люди ще не переключилися в новий період. Плюс ще холода, не всі змогли доїхати. Отак от. От і все. А там терміни не порушуються? Там вже є певні терміни, коли, ну, якісь органи вже дають якісь висновки щодо... Ну, є закон про статус місцевих депутатів, ну, статус депутатів місцевих рад, там чітко прописані всі терміни, можете відкрити там 39 по 41 статтю, там всі терміни є. Знаючи, коли відбувалися у нас всі засідання, ви знаєте, коли терміни закінчилися. Ну, ні, давайте ви про це скажете, ні, до вас як для спеціаліста в цьому питанні. Чого спеціаліст? Я звичайний член комісії. Все, на цьому все, вибачте. Ви юрист? Ну, є трішки. Не відбулося засідання, чому так? Ну, я навіть не можу відповісти на це питання.
Перше не відбулося засідання, тому що деякі члени комісії в останній момент не з'явилися і не було кворуму, це попереднє засідання. І сьогоднішнє засідання ви самі бачили. Тобто з'явилося тільки 5 членів. І то один член, він ще не прийняв присягу. Які були плани на це засідання, який порядок? У нас дуже сьогодні мало бути важливе засідання. Справа в тому, що перший це мав прийняти присягу один член комісії, а по-друге, у нас 4 питання про розгляд матеріалів щодо відкликання депутатів. Я вивчила всі документи, готові постанови. От бачите, які вони, їх багато, там дуже багато. Сьогодні робота мала бути серйозна. Ну, маємо те, що маємо. Як ви вели комунікацію з членами? Ви їх попереджали чи заздалегідь? Як, коли вони дізналися про те, що сьогодні відбудеться засідання? У нас є чат, ми можемо в месенджері спілкуватися між собою, і по цьому чату ми можемо повідомляти, згідно законодавства, членів комісії про засідання, яке буде відбуватися там такого числа, о такій-то годині, в такому-то місці. Вони були попереджені зараз за за 2 доби, те, щоб не попередити там за годину чи за добу. Я попередила за дві доби і попередила всіх, щоб всі знайшли час, щоб всі поміняли свої плани, мали можливість, щоб всі написали на роботі заяви, що їм треба буде на комісію, і витримала момент, коли погода така була, що люди могли не приїхати з Одеси. Зараз спокійно можна приїхати, але от то, що відбулося. Що стосується документів, якісь хотіли показати, розказати? Так, що... справа в тому, що я, напевно, зараз оприлюдню... документи, які повідомлення, які зайшли до нашої Южнінської територіально-виборчої комісії. Я хотіла їх оприлюднити зараз на комісії і членам, і щоб це побачили і мешканці Южного. Зараз оприлюдню це просто так, тому що ну, треба оприлюднити, розумієте, що відбувається. Значить так, ви знаєте, що... Коли Южнінська територіальна виборча комісія отримала протоколи по відкликанню з підписами, згідно законодавства, вони мають бути перевірені, тобто запити мають йти до Южнінського державного реєстру виборців, чи виборці підписували ці протоколи, а також 10% має бути направлено в Южнінську поліцію для перевірки теж цих протоколів. Це було зроблено ще тим складом Южнінської ТВК, і ми отримали відповіді. Отримали відповіді з державного реєстру виборців, що зараз він не працює, тому що у нас воєнний стан, тому перевірити, чи це є виборці, чи не є, ми не можемо зараз, ну, згідно відповідям з державного реєстру виборців. А з поліції прийшли такі відповіді. Згідно перевірці, відкрито кримінальні провадження. Я отримала листи на вилучення ну, окремих позицій з протоколу, не всіх протоколів, а окремих. Звичайно, я надала відповіді, що я цього не надам. Просто по заявам з Національної поліції сьогодні я отримала ухвали суду. От буквально сьогодні перед засіданням. Ось цю ухвали суду. Тобто буде відбуватися виїмка документів, ну, відповідних до ухвал суду. Що стосується процедури, зараз двічі не відбулося засідання. Ви будете назначати його на наступний раз? Звичайно. Я буду його назначати на наступний раз. І, ну, я думаю, що зараз, може, члени комісії вже побачать мій виступ. Ну, взагалі, це я сьогодні хотіла оприлюднити на засіданні.